захворюваність на інфекційне, зокрема, серцево-судинні хвороби, на жаль, не знижується. Фактори ризику, їх є багато, вони дуже популярні, люди не завжди згодні від них відмовлятися. І, власне, ми би хотіли напрацювати таку стратегію, щоб ми всі, кожен на своєму місці, змогли зробити для того, щоб мінімізувати ці фактори впливу на людей в плані розвитку серцево-судинних захворювань. Ми живемо в такий нелегкий час для країни. Два роки в нас було ковіду, тепер у нас повномасштабне вторгнення, і багато деяких питань просто відходить на задній план. І ми частково якби забуваємо про те, про що треба пам'ятати щодня, зокрема про профілактику, зокрема про харчування, про обмеження паління, про обмеження зменшення кількості там алкоголю і багато інших чинників. І тому потрібно дійсно напрацьовувати і доносити до наших людей, мешканців інформацію для того, щоб застерегти, запобігти і раннє виявлення власне цих серцево-судинних захворювань. І щоб ми як знаємо, що серцево-судинні захворювання, зокрема, займають величезну левову частку серед всіх загальних захворювань, і зокрема великий відсоток, напевно, найбільший по смертності, що спричиняється, власне, серцево-судинними захворюваннями. Тому дуже важливо людям нагадувати, людям доносити і ту інформацію, щоб вони часто звернулися до свого сімейного лікаря з якимись там мінімальними скаргами, яких їх турбує, або навіть в плані профілактичного раз в півроку прийти до сімейного, здати той самий холестерин, здати цукор, зробити собі кардіограму і поспілкуватися з лікарем, щоб він йому доніс інформацію в плані профілактики і правильного способу життя. Якщо є крута ідея, значить має бути крута її реалізація. Сьогодні дуже приємно, що ми говоримо про ту тематику в метах. У нас проблема стала з ковідом. Згадали, що в нас є медицина якась, що треба допомагати лікарям. У нас вона якась, а треба допомагати лікарям, треба розвивати лікарні. У нас почалось повномасштабне вторгнення, ми згадали, та йой, та в нас ніби армія є, а ми щось там до того забували про це все. І от дуже правильно, коли такі болючі теми і питання ми піднімаємо до того, коли вже катастрофа настає з тим всім. І от в тематиці серцево-судинних я точно не медик, але знаю, що здоровий спосіб життя він рятує від багатьох, даруйте, таких дурних проблем, яких можна не мати. І профілактика – одне з тих, що може попередити такі масові захворювання. Тому від себе скажу, правда, що готові долучатися всім, чим треба, в плані освіти, працювати з громадами. Справді ця зустріч є, надзвичайно актуальною, адже у нас є два фронти. Зараз наші захисники захищають нас на передовій, а ми спільно всі маємо активізувати роботу і бути на захисті здоров'я кожного з мешканців, адже серце найінфекційні захворювання – це цей наш фронт, в якому ми маємо працювати і боротися із факторами ризику і активізувати всі наші напрямки співпраці. Хочемо і будемо розробляти за підтримки проєкту «Діємо для здоров'я» інформаційну кампанію, спрямовану на попередження поведінкових факторів ризику серцево-судинних захворювань. Але розуміємо, що тільки синергія от співпраці громадськості, державних установ, інституцій освітніх, релігійних, інших, дасть можливість найефективніше поширити цю інформацію і зробити, скажімо так, це частиною нашого нормального здорового життя, розуміючи, що серцево-судинні захворювання, на жаль, найбільше припадають на чоловіків у віці понад 40 років, от 40-60 років, це той час, коли вони вже висококваліфіковані, могли б працювати для своєї сім'ї, для держави, для себе особисто, але, на жаль, стикаються з цими захворюваннями і вже тоді потребують самі допомоги. Тому от хочемо, скажімо так, зробити все, аби і допомогти людям мати здоровіше життя і до цього щасливіше життя. Я думаю, що сьогодні, як ніколи, допомагаємо є власне тими особами, які, крім цього, що вони дуже постарілюють, супроводжують людей духовно, але так само вони повинні бути тими, які би мали бути промоторами здорового способу життя, вчасних обстежень в моменті, які стосуються нашого здоров'я. Ця тема загалом є на часі, її треба вирішувати нам,
і бачу, що є запит у суспільства по цій проблемі, що, напевно, люди б не хотіли і менше курити, і вести здоровий образ життя. І цьому нам треба їх навчити, сімейним лікарям. І ми, напевно, повинні бути більш краще фаховими, як сімейні лікарі, щоб донести правильно цю тему до наших пацієнтів, щоб вони хотіли і таки вели здоровий образ життя, контролювали всі свої показники і тим продовжили своє життя. Я думаю, це дійсно дуже важлива тема на сьогодні. Ми, на жаль, стикаємося вже з тими пацієнтами, які не змогли попередити свої фактори ризику, і до нас вже доставлені з інфарктами, з інсультами, з протилічними кризами. Я і пан Петро представляємо ті лікарні, які вже працюють з наслідками. Тому ми абсолютно готові і допомагати вам і первинці для того, щоб у нас було менше роботи, однозначно. Але, чесно кажучи, пацієнти, коли ти починаєш з ними розмовляти, вони не готові до того, щоб визнати фактори свій ризику. І для них це відкриття, що там, де був консервантом сіль, і ми там впродовж 3 днів вживали його, і до нас приїхали з гіпертонічним кризом, і вони це вперше чують. Тому оці моменти по роз'ясненню для того, щоб застановилися, бодай би, ті пацієнти, однозначно, це дуже велика робота. Тому успіхів всім нам. Ми проводимо багато клінічних досліджень, практично. Ми вивчаємо, проводимо соціологічні дослідження, вивчаємо, які фактори зіграли, як ми при поєднанні дії, як до пацієнта донести цю інформацію, щоб він зреагував і почав жити без цих чинників ризику. Зараз є фронт наш основний, де стоять наші захисники, і є фронт наш людей, які працюють на зміцнення людського капіталу всередині країни, оскільки зараз це дуже важливо підтримувати здоров'я наших людей. Такий важкий час, тож успіх у нам в нашій праці та наснаги в попередженні інфекційних хвороб в Україні. Якщо взяти аналітичні дані, статистичні аналітичні дані з інфекційних захворювань на протязі 10 років, то до 20-го року ми маємо такі стрімкі зниження неінфекційних захворювань в області. І вже починаючи з 10-го року, але це не було, це рано тішитися, знаєте, як ми говоримо, рано тішитися, тому що це є перш за все зменшення кількості відвідувань пацієнтів до лікарів, одним з причин. Друге, це до 2020 року ми мали ковід, який нас взагалі якби заблокував прийом на первинній ланці. Але з 20-го року так незначно, малесенькими кроками нас збільшується захворювання в усіх неінфекційних захворювань, дещо нас трошечки шкодигає ще онкологічна хворобія, там так воно на рівні стоїть. Але я думаю, що якщо це аналізувати, можна прийняти дуже правильні рішення. За даними ВООЗ, в 2001 році Україна посіла перше місце у світі з дитячого алкоголізму, і у 2021 році ВООЗ повторили ці дані. І тому це нас всіх повинно наштовхнути на якусь активну дію. Щодо тютюнного паління, щоб утвердитися в чомусь, дитині треба дати платформу, щоб вона утвердилася у позитивному. 15 років тому в Ісландії було 45% залежних учнів, дітей 45. Вони розробили державну програму і, по суті, майже під кожну дитину, яка підлягала тій залежності, розробили якусь певну програму реалізуватися дитині за покликанням, за його бажанням, і вони вийшли через 15 років на 5% залежності. Це ми з вами, мабуть, всі разом працюємо на це, але тільки на добровільних засадах. Це дуже скоро людина видихається. Люди, група, треба, мабуть, все-таки думати, як має бути позашкілля на державному фінансуванні і як має бути, мабуть, державна програма з позашкілля, щоб діти не позашколою творили, не позашколою робили. Не у сім'ї, до речі, дуже часто
у нас в родині, коли на свята народження діти бачать, як стоїть пляшка на столі. Психіатри, котрі цим займаються, як правило, ніколи при дітях не ставлять пляшки на стіл, ніколи. Бо вони знають, чим це все. Просто діти, коли наступає в них тяжкий момент, дівчина розробила, ще щось там сталося, він повторює за батьком рухи, просто фізично повторює за батьком рухи. І тому цю тему дякуємо, що ми порушуємо, порушуємо одному, другу, третю підтримуємо і ще пропонує власне це залежність від алкоголізму. До 41 мільйон людей щороку помирає саме від неінфекційних захворювань. І це понад 15 мільйонів людей помирають саме у віці від 30 до 69 років. Тобто це є люди працездатного віку. Якщо ми подивимося на середнє очікування тривалості життя в роках при народженні в Україні і Європейському Союзі, то ми бачимо, що за 30 років наша тенденція до розрив між кількістю тривалості життя в Україні і Європейському Союзі є колосальний. За 30 років у нас тривалість життя в Україні підвищилась лише на 2,8 роки серед жінок і на 2,3 роки серед чоловіків. А розрив тривалості життя за статтю є колосальний, це є 10 років. Жінки на 10 років живуть довше, ніж чоловіки. А за місцем поселення на 2 роки на користь в порівнянні з Європою жінки живуть на 6 років менше в Україні, а чоловіки на 11 років менше. І якщо ми подивимося на ієрархію причини смерті жінок і чоловіків в Україні дорослого населення, то ви побачите, що як серед жінок, так і серед чоловіків перше рангове місце все ж таки займають серцево-судинні захворювання. Тому це про це те, про що ми маємо говорити, про що ми маємо акцентувати увагу. Ситуація у Львівській області аналогічна. Серцево-судинні захворювання, вони займають перше місце в структурі неінфекційних захворювань і на них припадає понад 30% всіх неінфекційних захворювань. І використала дані аналітичного звіту за результатами оцінки поширеності показників інфекційних захворювань, бар'єри та можливості системи охорони здоров'я в Україні, які проводились в рамках проєкту «Діємо для здоров'я», де оцінювались 5 областей, в тому числі і Львівська область. І ми бачимо, що стандартизовані коефіцієнти смертності від захворювань системи кровообігу Львівській області є найнижчими серед тих 5 регіонів. Але ми пам'ятаємо про ось ці колосальні розриви між Європою і нами, і ми бачимо, що нам є над чим працювати. І 5 факторів ризику, які допоможуть управляти цими неінфекційними захворюваннями. Це вживання тютюну, вживання алкоголю, нездорове харчування, брак фізичної активності і разом з тим ще додають і забруднення повітря. Мали ми нагоду провести глибинні інтерв'ю з лікарями первинної медичної ланки. Наша ідея була запитати про їхні, скажімо так, переживання, труднощі в роботі з пацієнтами в частині попередження факторів ризику, поведінкових факторів ризику неінфекційних захворювань. Це не є кількісне дослідження, тобто воно не показує там статистичну позицію лікарів, але це були глибинні інтерв'ю, які фахівці первинної ланки от дають можливість, з чим вони стикаються. Значить, на питання того, хто зазвичай ініціює діагностику наявності ризиків розвитку серцево-судинних захворювань, перш за все лікарів первинної медичної ланки називають, що це вони ініціюють під час того, як з тої чи тої причини пацієнти приходять до них. Друга, звертають увагу на те, що часто пацієнти приходять вже з проблемами, тобто вже приходять лікуватися, не профілактуватися. І звертали увагу, що лікарі, що дуже хороший інструмент
контакту з пацієнтом, це щорічні медичні огляди, профілактичні на виробництвах, на технічні, то, і скажімо так, вони, якщо їхній був заклик до того, що якщо є можливість це от продовжувати і розширювати тих, хто від роботи йде на щорічний медогляд, то вони це позитивно оцінюють. Хороша новина, ви знаєте, багато тут сьогодні представників властиво з закладів охорони здоров'я. Приємно було почути, що вони кажуть, обладнання, чим вимірювати, що і як, є. Тобто, якщо колись це могло бути проблемою, то зараз кажуть, є. Єдине, що звернули увагу, що інколи не вистачає швидких тестів на холестерин, і інколи не вистачає, от я так розумію, що глюкометричних оцих смужок, ну, про це зауважили, але це було збірно серед от чотирьох областей, де ми проводили пілотних, це от Львівська, Рівненська, Дніпропетровська і Полтавська області. Але якогось такого разючої відмінності в позиціях лікарів не було. Що також лікарі, які виклики вони назвали? Звернули увагу, що, на жаль, чоловіки значно рідше звертаються до лікарні і вже потрапляють на прийом у більш тяжкому стані. Знову ж таки, звернули увагу, що чоловіки часто за зверненням близьких, за рекомендацією близьких, йдуть, ну, вибачте, інколи за руку приводять чоловіків дорослих, щоб вони зглянулися на своїм здоров'ям. І звертали увагу також, що є мешканці сільської місцевості. Тут я можу висловити припущення. З однієї сторони, це може бути стояти питання доступності, ну, бо якщо це їхати десь до районного центру і це там, ну, або далі, то, звичайно, люди можуть відкладати на пізніше цю поїздку. А друга причина, ну, що, скажімо так, немає нижча культура турботи про своє здоров'я в сільській місцевості, бо люди працюють, люди звикли працювати, і, ну, там, якщо починаєш турбуватися про своє здоров'я, ну, ти хворий чи що? Ну, тобто, є ця проблема. Що лікарі зазначили? Лікарі зазначили про те, що вони знають про як вони визначають ризик розвитку серцево-судинних захворювань. Зокрема, знають про форму СКОР і про те озвучили, що не так часто нею користуються. Що нам дає ця форма СКОР? Вона дає спрогнозувати, який ризик розвитку серцево-судинних захворювань у людей понад 40 років. Але, на жаль, лікарі не так часто нею користуються. Зокрема, вони зазначали причину, чому не так часто користуються, тому що їм складно пояснити, що це означає для пацієнта. Їм, тому що, ну, наприклад, ми розуміємо, що якщо таблиця СКОР показує, наприклад, вже близько там 4-5% ризик розвитку серцево-судинних захворювань, то це вражаючий ризик. Але для людини, так, ну, це ж 5% всього, це ж не 95, це ж 5. Але насправді 5% це означає, що в людини джекпот. Що це, скоріш за все, є вживання тютюну, алкоголю, є зайва вага, ймовірно, і, можливо, ну, з відповідей людина не має там достатньої рухової активності. Ми чудово розуміємо про це, що багато було сказано, що серцево-судинні захворювання зараз це величезна проблема. Ця проблема була і до ковіду, і до війни. Останні події ще більше її загострили. Насправді зараз, певно, дуже важливий час для того, аби більш посилено працювати в напрямку профілактики серцево-судинних захворювань. Ми в рамках нашого проєкту фокусуємося на неінфекційних захворюваннях, зокрема, але перша фаза проєкту, вона якраз відбувається навколо серцево-судинних захворювань і цукрового діабету. Тобто цих 4 роки, які ми зараз працюємо, ми приділяємо увагу саме цим типам захворювань, розуміючи їх вимогу загальної структури смертності в Україні. І, звичайно ж, про це також вже було сказано, але я просто хочу ще раз наголосити на важливості, що якщо ми говоримо про серцево-судинні захворювання, то ми маємо розуміти, що у нас, на превеликий жаль, від цього типу захворювань дуже великий відсоток передчасної смертності і смертності саме серед працездатного населення, переважно
чоловічого населення. Тобто, якщо подивитися на статистику, то в нас близько третини чоловіків працездатного віку помирають саме від серцево-судинних захворювань. Тому, власне, в рамках нашого проєкту, в рамках інформаційної кампанії, яка розпочинається, ми би хотіли робити особливий фокус саме на чоловіках. Я зараз хочу поділитися з вами результатами опитування, яке ми проводили в рамках нашого проєкту. Власне, за цей період реалізації ми намагаємося тримати руку на курсі і підсвітлювати ті тренди, ту ситуацію, яка відбувається навколо неінфекційних захворювань в Україні зараз, тому що ми розуміємо, що це допомагає і у прийнятті рішень, у аргументуванні, власне, цих рішень перед тими, хто їх приймає, і взагалі це допомагає краще розуміти ситуацію і розробляти плани, в тому числі і нашого проєкту. У 2021 році, попри те, що в Україні була війна, але ми таки провели опитування серед наших 5 регіонів. Це Львівська, Рівненська, Полтавська, Дніпропетровська і тоді ще Херсонська області. Це було до окупації. Ми зібрали інформацію стосовно ставлення, знань про неінфекційні захворювання, про фактори ризику. Цього року ми також проводили це дослідження. Раніше воно було проведено наприкінці 2022 року. Зараз ми поширюємо ці результати. Ми опитували 4 наші пілотні регіони, які я озвучувала, за виключенням Херсонщини, на жаль, але сподіваємося, що все-таки найближчим часом якось нам вдасться знову інтегрувати. Переважна більшість питаних, вони сприймають здоровий спосіб життя, насамперед пов'язують його, насамперед із фізичною активністю і з правильним харчуванням. Ми бачимо, що зросла частка у цьому році порівняно з 21-м роком, частка осіб, які повідомили про наявність серцево-судинних захворювань і про симптоми серцево-судинних захворювань. Коли питали людей, на які хронічні хвороби вони хворіють, то були названі на першому місці це гіпертонія, високий тиск, на другому місці це серцево-судинні захворювання загалом, будь-які без якоїсь категоризації, і на третьому місці це хронічні респіраторні захворювання легень. Щодо симптомів перелічених, то на першому місці називали високий тиск, на другому – оніміння, безсонність у кінцівках, аритмію, швидку втомлюваність і задишку. Це понад 20% респондентів дали позитивні відповіді стосовно кожного з цих перелічених симптомів. Якщо подивитися на цей графік, можемо побачити, що по рівній часті, по 36% людей повідомили про те, що у них є серцево-судинні захворювання, або вони стурбовані можливістю захворіти на серцево-судинні захворювання. І лише 28% сказали, що вони не хворіють і не турбуються про те, що можуть захворіти на ці хвороби.